наших заходів, приурочених учасникам АТО, тому що на даному дійстві, саме на концерті «Діти наших героїв», організаторами кіно були дві організації – це громадська організація «Бонфест» і громадська ініціатива «Меценати для солдата». Було запрошено 500 учасників АТО, з них 300 діток, які, крім майстер-класів, крім чудової концертної програми та подарунків під час концертної програми, отримали неймовірно гарні подарунки від наших спонсорів і меценатів. Незважаючи на те, що погодні умови сьогодні були не на нашій стороні, але нам таки вдалося залишити щасливими велику кількість діток. Взагалі, ну, чесно кажучи, не просто було це все організовувати, тому що ми дуже багато взяли на себе. Фактично, нас небагато, не маємо ще такого там надзвичайно великого досвіду організації концертних програм, але ми пройшли сьогодні всі етапи від майстер-класів для величезної кількості дітей, так, великої концертної програми, розіграшу призів, подарунки, торти, тобто все, що могло, і закінчилося це все чудовим флешмобом. Тобто ми, ну, я думаю, що байдужих і незадоволених діток точно не залишилося.